Він колись грав в футбол, зараз як хобі, одружився пізно, має двох дітей, доньку Іринку, сина Андрія, дружина економіст, колись займала високу посаду в податковій в Івано-Франківську, пожертвувала кар'єрою заради сім'ї. Сьогодні у нас в гостях Олег Синютка, колишній губернатор Львівської області, а нині народний депутат від фракції «Солідарність». Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю вас. Насправді, ви не абсолютно пов'язані зі Львовом. Це дуже цікаво, і я знаю, що з 2006 року ви дуже плідно працювали з мером Львова Андрієм Садовим. Так? Я думаю, що Львів – це така… мені би дуже хотілося, щоб це було розділена любов мого життя. Розділена любов вашого життя. От мені цікаво, взагалі, як відбулося знайомство з Андрієм Івановичем Садовим, і якою вам здалася ця людина? Ви знаєте, я не можу ніколи і нікому пояснити, чому я опинився у Львові. Хоча я знаю, хто порекомендував Андрію Садовому мене. І хто це був? І це його телефонний дзвінок. Це людина, яка працювала в асоціації міст, яка бачила і знала, як я працював в Івано-Франківську. І це його телефонний дзвінок. Давай зустрінемося. Розпочав таку епоху. Восьмирічну майже епоху мого життя. Власне, от поділіться вашими враженнями, ви були його першим заступником. Я був першим заступником Львівського міського голови. Що входило в ваші обов'язки, що ви зробили за ці 8 років вашого життя? Ну, правду, треба віддати належне Львівському міському голові. Він давав можливість мені реалізовувати абсолютно всі амбіції, плани. І це, напевно, велика заслуга його як керівника. Взагалі, перший етап міського голови Львова, я вважаю, що це був один, напевно, із найуспішніших для міста Лева, тому що тоді це було надзвичайно динамічно, і я думаю, що тоді було закладено такі дуже добрі фундаменти, основи для подальшого розвитку міста. Ну, а потім якось воно все так з гірки вниз, і тепер маємо те, що маємо. Тобто зараз вам не подобається, що відбувається? Так, я бачу проблеми, які нагромаджуються, і вони мене надзвичайно турбують, тому що я розумію, що ці проблеми, це не так, знаєте, і за 10 хвилин будь-хто, хто стане наступним міським головою, зможе вирішити. Треба буде багато речей знову розпочинати, знову надавати їм прискорення, динаміку. Тобто праця буде дуже тяжка. Львів, попри зовнішню таку надзвичайно позитивну ауру, і це, напевно, завдяка і історії, і містянам, знаходиться не в найкращій ситуації. Особливо боргові речі, які нагромаджені, це, знаєте, я хочу сказати, бездумне будівництво, яке зовсім спотворює такий надзвичайно позитивний образ того. Знаєте, коли замість того, щоб дитячий майданчик, площадку спортивну, школу, садочок, туди губ, новий житловий будинок. І це вся каракатиця, вона точно принесе дискомфорт для львів'ян. Але я щось не про те. Знаєте, я коли спробувала... Мене це болить просто. Я... Ви коли... йдете на мери Львова, так? Ніколи не кажу ніколи. Я дуже переживаю, я дуже вболіваю за те, що відбувається у Львові. Мені би дуже хотілося, щоб це місто завжди було найкращим не тільки в Україні, щоб це місто було найкращим в цілому світі. І якщо колись хтось мені довірить знову долучитися до процесів, які будуть відбуватися в місті, і я побачу, що я буду мати такі можливості і сили, я думаю, що я про це дуже сильно задумаюся. Принаймні, коли я спілкуюся з львів'янами, вони називають Андрія Садового Андрій Доля. Вони мають на увазі, що він має відсоток з будь-яких оборудок фінансових, будівельних історій, комерційних у Львові. Так це чи не так? Ні, некоректно це коментувати. Я точно знаю, що 8 років, коли я був першим заступником Львівського міського голови, і 4,5 роки, коли я був головою Львівської ОДА, жодної частки в будь-яких підприємствах, жодних відкатів за будь-які рішення. Може, це смішно виглядає, але це справді... Ви один з найбідніших губернаторів взагалі в країні. Ви бачили мою родину?
Ваша родина, дружина? Що може бути дорого? Нам всього вистачає. Угу. Тобто, направду, те, що ми колись започаткували ще, я як бізнес, який я мав, автомобільний бізнес, воно дає можливості жити дуже і дуже безбідно. А ходити і побиратися, дайте мені, будь ласка, 100 гривень чи 100 доларів, я точно не буду. У вас є автомобільний бізнес у дружини сьогодні? Так. Що це? Це воно продає автівки? Дає в оренду? Тепер все звелося просто до звичайної оренди, тому що ми вже для того, щоб вести автомобільний бізнес, треба було ним займатися кожного дня. Коли, власне, я вже перейшов на роботу в органах місцевого самоврядування, ми це закинули. І тільки ми маємо оренду, яку і ця нерухомість проводить, насправді, достатньо добрі для життя доходи. 2012 рік, Євро-2012, і, власне, співпраця Садового з партією регіонів. Говорили про близькість до Бориса Колєснікова від прем'єра. Може, ми поговоримо про мене? Я хочу за вас запитати, ви тоді працювали, ви були з ним? Знаєте, я колись сказав одну фразу, даруйте, що я вас переб'ю. Да. Він знає, що я все знаю, але це не означає, що я хочу про це говорити. Ну, просто мені цікаво, що ви працювали тоді в одній команді. Чи була ваша команда тоді близькою до партії регіонів або Андрій Садовий? Для мене це принципово важливо, щоб мої дії відповідали моєму світогляду. Угу. Я був в нашій Україні, зараз я є членом Європейської солідарності, так. І це ті політичні сили, це ті політичні погляди, які я сповідую. Це є правоцентристські, консервативні речі, де в першу чергу повинна бути держава і людина. Ну, партія регіонів це точно не відповідає цим речам. Просто... Як врешті-решт сьогодні і «Слуга народу». Ну, а за п'яту колону російську опозиційну платформу «За життя» ми взагалі не говоримо, тому що це така чорна пляма на тлі України. Коли ви познайомилися з Петром Олексійовичем і коли прийняли рішення піти на губернатора Львівської області? Це також було дуже просто. Я також, до речі, знаю, хто мене порекомендував. Тобто вас рекомендували? Так. Хто мене рекомендував? Знаєте, що мені дуже приємно? Я чув там різні історії. Людина, яка рекомендувала мене Порошенку, за 4,5 роки не попросила абсолютно жодних речей, жодних пріоритетів. Я деколи його запитував, може, я чимось зобов'язаний? І відповідь, ну, вона правильна відповідь по своїй суті. Ти, будь ласка, зроби так, щоб мені не було соромно за тебе. І коли, власне, Порошенка підтримали львів'яни, підтримали як проукраїнський напрямок, от тоді ця людина мені сказала, дякую, що я не помилився 4,5 роки. Це не був Борис Ложкін? Ні, це точно не був Борис Ложкін. А знайомство було дуже просто. Я вже хотів іти з команди Садового, тому що були деякі речі, які я не сприймав. Ну, до речі, чому ви прийняли рішення? Ну, насправді, це дуже складна історія. 8 років разом. Чому ви прийняли рішення піти? Це була якась особиста конфлікт? Ви мене за один раз розпитаєте набагато більше, ніж за всі мої попередні роки. Ні, жодних конфліктів особистих не було. І... Я ще раз хочу підкреслити. Амбіції якісь? Тобто, вам, наприклад, ви були амбітною людиною, вам не дозволяло щось робити? Чому так сталося? Я 100% є амбітна людина. 100% я люблю бачити плоди своєї діяльності. Для мене дуже важливо, щоб ті речі, які ти робиш, це не просто була даремна трата часу і, як це кажуть, времяпрепровождення. Я хочу бачити результат. Я дуже хочу, щоб цей результат був корисний, якщо ти працюєш на громадській роботі, не для тих людей, з якими ти разом працюєш, для тих людей, для яких важливі ці рішення. І я бачив, що те, що я вам казав спочатку, що все зводиться на нівець. І мені не хотілося нищити своїми руками те, що так тяжко піднімалося з колін. А тут така пропозиція. Львівщина, 2,5 мільйони мешканців, перспектива руху в Європу, в НАТО. Ну, чому ні? Ще хотіла запитати, ваша дружина товаришувала з дружиною Андрія Івановича, з Катериною Кіт-Садовою? Тобто вони спілкувалися, можливо, відвідували театр. Як це була така історія? Ми ніколи не дружили з сім'ями. І вони і зараз спілкуються чудово, коли я бачу, і бачу, що у них такі достатньо теплі, дружні стосунки. Це ж дуже добре, коли у людей добрі стосунки. Тобто у вашої дружини теплі стосунки з Катериною Кіт-Садовою? Ну, вони точно не телефонують там...
по 20 разів на день одна в одній. Я думаю, що якщо вони один раз, може, на місяць, може, на півроку зателефонують, то це, напевно, так. А коли я бачу їх при зустрічі, я бачу, що це люди, які точно налаштовані позитивно одне до одного. Ви познайомились з Петром Олексійовичем. Як була зустріч? Хто вам її організував? Поділіться враженням від першої зустрічі. Власне, я приїхав на запрошення для того, щоб познайомитись, прийти в співбесіду. Я не знаю, як це правильно називається. Угу. Поговорили. Він запитав мене в кінці, що виглядає так, що я не дуже хочу бути головою ОДА. Ага. Я сказав, що він не дуже помиляється. Ми розійшлися. І після цього він вас призначив? Ну, як бачите. А чому він, у нього створилося враження, що ви не дуже хочете очолити Львівського? Ну, певно, він мав досвід спілкування з іншими людьми. Mm. Так, а що було, що було не так в вашій розмові? Ну, він запитував мене, що треба робити. Я розказав йому своє бачення. Він запитував мене про життєві цінності. Я сказав свої ті речі, які для мене є важливими, якими я не буду поступатися. Я його запитав, чи будуть доручення, які не будуть відповідати моїм життєвим цінностям. Він сказав, що єдине бажання – це, щоб Львівщина була завжди найдинамічнішою і вона була найкращою. Я сказав, що це відповідає моїм амбіціям. От і все. Чи був у вас конфлікт, як у очільника Львівської ОДА, з мером Львова? Чи була якісь конкуренція? Тому що дуже часто очільник ОДА і мер, вони, якби, скажімо так, вступають в невеличкий батл за вплив. Ну, ви знаєте, що Садовий надзвичайно амбітна людина, і коли так на Львівщині дуже часто міняли з голови ОДА, то фактично він залишався один, так? І його вплив, його можливості росли. Ну, а тут появився голова ОДА, який вважає, що все повинно бути так, як воно повинно бути. Але я не можу сказати, що це конфлікт. Я вважаю, що Садовий мені має бути зобов'язаний тим, що я врятував і його, і Львів від сміттєвої кризи. Чи він думає так, чи по-іншому, але я точно знаю, що якщо би тоді це все не взяв я на свої плечі і наша команда в обласній адміністрації, то, направду, в Львові могли виникнути дуже серйозні проблеми. У мене дуже багато знайомих, і в тому числі в Кабміні, в адміністрації президента, питали: Олег, а тобі це для чого? Ну, для того, що Львів – це третина Львівської області. Я не міг дивитися на проблему, яка не вирішується, а яка може принести дуже серйозні речі. Я їм казав: друзі, якщо в якомусь районі області виникне така проблема, я буду за це відповідати? Так, звичайно, будеш, кажу. У Львові, значить, я так буду за це відповідати. Чи були у вас гарні стосунки з прем'єр-міністром, наприклад, Володимиром Гройсманом? Ну, я вам хочу сказати, що і Арсеній Яценюк, і Володимир Гройсман насправді дуже якісні управлінці, керівники. І їм треба віддати належне, що ті прохання, які йшли від мене, та й не тільки від мене, для Львівщини, вони завжди дослухалися. Це, звичайно, не Петро Порошенко, для якого Львівщина – це щось таке вау, надзвичайне. Знаєте, всі мені заздрили, от, будь ласка, скажіть, чому президент так часто приїжджає на Львівщину? Я їм там придумував, що там якісь речі, заводи відкриваємо, ще якісь культурно-мистецькі речі. От, наприклад, коли обласній філармонії присвоїли статус національної. Це ж не просто була заслуга навіть президента, який видав цей указ. Це є декількохсотний колектив фантастичних людей. Не тільки тому, що вони віртуози і майстри своєї справи. Вони, як люди, несуть українські цінності. І це, звичайно, що на цю подію приїде президент України. Але основна річ – це, знаєте, така якась особлива любов Порошенка до Львова. І я йому деколи казав, що Петро Олексійович – Вінниця далеко позаду. Як він, до речі, до цього ставився? Це такий був у вас батл невеличкий. Ну, з президентом важко в батл входити. Абсолютно, я не подумала. Таке казати Петро Олексійовичу входити про те, що Вінниця позаду. Але Львів для нього – це щось особливе. Ваші дружини спілкуються, можливо, з пані Мариною ви спілкувалися якось разом, можливо, на якихось заходах, днях народженнях? Я не можу сказати, що вони дружать, але у них стосунок, знаєте, з моєю дружиною не можна, ну, не спілкуватися, мою дружину не можна не любити, тому що це такий згорток позитивної енергії. Серйозно? Так. Ну, обов'язково поговоримо про особисте життя. Ой-ой-ой.
Так, у нас буде присвячений він. Розкажете, який ви чоловік, який ви батько. Я вам зразу кажу, дуже погано. Чому? Ну, чому? Тому що я от зараз у Києві, а дітки вдома у Львові ростуть. Тим бачиш, що в школі карантин оголошений, так. І вони там, напевно, перевертають хату. У вас, ви живете в будинку? Так. Ну, багатоповерховому будинку. А, тобто це квартира? Так. А повертаємося ні, до... Ні, можна ж і в наметі жити. Хто у нас... Слухайте, я не знаю, щоб хтось з очільників ВОДА жив в наметі. Ну... Ніколи не кажу ніколи. А, ну є такі, да, не будемо згадувати ці прізвища, да, були такі, що жили в наметі іноді. Правда, це добром не закінчилося. Так. Пане Олеже, Львів – це концентрація великого капіталу, великого бізнесу. Є цікаві прізвища брати Дубневичі. Є цікаве прізвище, це його називають фінансовим керівником «Свободи» Ігор Кривецький. Що скажете про цих людей? Це не всі люди. Може ви, ну я не знаю. Є ще, я так розумію, колишній власник телеканалу ЗІК. Як його прізвище? Петро Демінський. Петро Демінський. Це далеко не вичерпний перелік багатих, забезпечених і впливових людей Львівщини. А кого можете ще назвати і взагалі прокоментуйте всіх цих людей? Тобто Дубневича звинувачували в корупціях. Чи була у вас з ним боротьба? Чи навпаки комфортне існування? Це дуже цікаво. Знаєте, я думаю, що це стосується не тільки мене, це стосується будь-якого керівника будь-якої області. Якщо ти не будеш рівно віддалений від всіх фінансових груп, якщо ти будеш обмежений в своїх діях, ти ніколи не доб'єшся успіху. Тому що якщо ти попадеш під вплив когось іншого, і всі ж навколо це будуть бачити, і коли ти будеш задобрювати якогось олігарха, це точно буде на шкоду і регіону, і людям. Тому коли я був призначений головою ОДА, для мене було надзвичайно важливо, з одного боку, зберегти стосунки, тому що вони є реальні люди з реальними капіталами, з реальними впливом, з реальними можливостями, а з іншого боку, бути абсолютно рівновіддаленими від них всіх. Ніхто не міг зайти в кабінет голови ОДА і сказати, зроби то, чи піди туди, чи ще щось. І це є надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, що цих 4,5 роки вони не поборювали один одного. Я завжди казав, що все, що ви привезете, все, що ви зможете концентрувати на Львівщині, це буде на користь людям. Тому що якщо ви щось збудуєте, там будуть працювати люди. Якщо ви залучите якийсь інвестпроект, це буде на користь цим людям. Направду, ці люди, вони надзвичайно складні люди, в них в кожного ж особисті амбіції дуже великі. Але цих 4,5 роки вони працювали на користь Львівщини. Ми завжди говорили про те, що ми повинні всі разом створити таку територію, такий регіон, який буде найкращим. І тоді всі люди нам раніше чи пізніше подякують. Нам це вдавалося робити. Але були у них якісь намагання зробити вам певні пропозиції, прохання, потиснути на вас? Хто мене знає, той цього мене запитувати не буде. Пам'ятаєте цей фільм, «Когда речь идет о честі сім'ї, розговори о деньгах неуместні». Я зрозуміла. Є у вас на Львівщині чи у Львові бізнесмени, політики, які вам імпонують, з якими ви можете особисто спілкуватися, там, ходити на вечері, на дні народження? Відомі, звичайно, люди. Можливо, навіть митці, політики, бізнесмени, кого можете відрекомендувати? Ну, я старався не ходити на дні народження ні до кого з впливових людей. Тому що якщо ти до когось одного підеш, до іншого не підеш, це все буде обростати чутками, а до всіх ходити ти не зможеш, тому що це буде, ну, ти нічого не будеш робити, ти будеш тільки ходити по днях народження. Але абсолютно без будь-яких проблем. Я думаю, що не одного разу львів'яни мене бачили в тому чи іншому закладі, коли ми там пили каву, говорили, не спиртне. Тому що спиртне при розмові ніколи до добра не проводить. Але пити каву, говорити, спілкувати, жартувати, я думаю, що це дуже часто. Я ніколи не старався ховати. Знаєте, в кожному там ресторані є якийсь такий закуточок, де хтось там повинен сховатись за ширмою, закритись, щоб ніхто нічого не знав. Дурниця це все. Тобто, якщо тебе немає що ховати, якщо ти завжди можеш сказати «ні» або «так», в залежності від того, чи це корисно для регіону чи ні, люди все бачать, люди все знають. Ви вживаєте алкоголь взагалі? Так, звичайно. Що? Сигарети – ні, а добре вино – це ж насправді дуже добре. Біле, червоне, рожеве яке? Ну, ви ж знаєте, що пити біле вино з м'ясом, воно якось так… А ви любите м'ясо?
Я взагалі люблю добре поїсти. Моя дружина насправді фантастично готує. І це моя боротьба, коли треба прийти додому, і все настільки смачно, і повна кухня всього такого, от такого надзвичайно. А ти думаєш, якщо ти зараз тум-тум-тум-тум, і зранку ти будеш от такий. Пані Наталя добре готує. Так. Що взагалі, які її фірмові страви? От ви б знайшли час, прийшли до нас, і я думаю, що у вас би були фантастичні. Ну, можливо, вареники, риба, м'ясо там. Ви знаєте, що? Наш Андрій і вареники – це є речі абсолютно ідентичні. Якщо у нас в тиждень немає вареників, то це не тиждень. Серйозно? Вареники з сиром для Андрія – це щось таке фантастичне. Ви що любите? Я, з одного боку, не вибагливий у їжі, а з іншого боку, ну, ще раз кажу, так, як готує дружина, напевно, так нікому не вдається. Ви, взагалі, чоловік, я так розумію, прекрасний. Я? Я жахливий чоловік. Мене вдома ніколи немає. З дітками я разом буваю дуже-дуже рідко. По магазинах з дружиною абсолютно не ходжу, тому що я цього не терплю взагалі. У мене стільки мінусів в сімейному житті, як що вона, я деколи думаю, як вона мене терпить. Так я через що? Не знаю. Якщо я запитаю, вона мені скаже, як, і я що тоді буду робити? Це мінус. Є якась романтика в ваших стосунках? Подорожі, наприклад, один раз на рік. Що, День Святого Валентина наближається? Як святкуєте? Що взагалі романтика від вас? Маю таку неприємність. Так. Да. На День Святого Валентина народитись. І тому... О, Боже! І тому я в одному дні всі свята. А якщо правда, то ми стараємося обов'язково 14 лютого кудись поїхати. Нам дозволяють можливості фінансові подорожувати. І дуже добре, що і дружина, і я любимо побачити щось нове. Ми бачимо, що ми так і діток уже на цю тематику так присадили. І ми кожного року стараємося 14 лютого кудись поїхати, щось побачити, щось відчути. На цей раз це буде яка країна? Да, цього разу ми хочемо поїхати в Європу, тому що Мальдіви не в моді. Абсолютно. Оман поза зоною. Я там була, це дуже холодно, вам не сподобається. Оман поза зоною досяжності. Я думаю, що ми от подивимося, є в Європі речі. Італія, Франція, Іспанія, Німеччина. Чехія. Прага. Не тільки Прага. До речі, дітки не були у Празі. І ми хочемо для них показати Прагу також, тому що це така перлинка Європи, і там обов'язково треба бути. Ми бачимо, що з кожної подорожі діти приносять щось нове. От вони з першого класу вивчають англійську, а з першого гімназійного класу вони вивчають німецьку як другу іноземну мову, ну і, звичайно, що латину. І я бачу, що їм також треба бути в мовних середовищах. Ми стараємося використовувати наші поїздки для того, щоб вони відчули себе, з одного боку, наскільки для них це вже є професійне вивчення, а з іншого боку, звичайно, дітки є дітки. У вас є якісь обов'язки татка? Бути татом. Ну, ви, наприклад, можете щось купляти донечці, сину, навчаєте математики, фізики. Що взагалі я Олег Ценютка? Нічого. Я дуже поганий тато. От. Але наших діток ми обожнюємо, тому що вони, повірте, що вони найкращі. Мені дуже личить, що вони себе не вважають дітьми там, голови ОДА чи народного депутата. І це дуже-дуже важливо. Мені би дуже не хотілося, щоб вони, знаєте, оце от таке, от, що ми тут всі от такі, це ми точно жорстко присічемо. Вони ходять, не в звичайну школу, в гімназійну школу, але це є звичайна львівська гімназія, це є найкраща львівська гімназія, яка є, але мені дуже імпонує викладачі надзвичайно фахові, і дітки в класі, вони конкурують за знання, не за от якісь там, трошки краще одягнути, трошки гірше одягнути, вони конкурують за знання. Це дуже-дуже добре. Хоча, як у всіх діток, тату, там от мобільні телефони, дітки як дітки. До речі, ви вже купили дружині останній айфон. Останній це який? Ну, цей от тільки камер. Хочу вам сказати, що в нашій родині уже всі айфонами користувалися, і тільки тоді наша дружина вирішила, що... І я також. До цього вона використовувала Android, Samsung.
так от. Що, на що любите, чи можете собі дозволити витратити гроші? Це одяг, наприклад. Дружина любить гарний одяг. Чи дружина любить подорожі, чи годинники, чи прикраси? Чи... Я думаю, ну, направду, ми можемо купити собі і одяг, хоча я абсолютно не кохаюсь в одежі. Ну, ви гарно зараз. Це який бренд у вас зараз? Дуже гарно виглядаєте? Роуз? Рой Робсон. Рой Робсон, так. І... Це добре чи погано? Це дуже це демократичний, вишуканий бренд. Я після нашої зустрічі скажу, Наталочка, це те, що треба. Дружина вам підбирає одяг? Так. Тобто вона ваш персональний шопер? Вона мій персональний все. Так, ви їй щось даруєте взагалі? Яка у вас історія? У вас є сімейний бюджет, який тримається в руках дружини. Чи все тримаєте ви виписуєте чеки? Як все відбувається? Хороша ідея стосовно чеків. І звіти після цього. Ви знаєте, що дружина працювала в, ну, тепер Державна фіскальна служба, а колись податкова інспекція. Скажіть, будь ласка, хто тоді вдома повинен контролювати домашній бюджет? Тільки інспектор. А вже ж. Тобто всі гроші у неї? Ні. Ну, у нас за скільки років сімейного життя жодного разу не виникало запитання. Тобто і я, і вона витрачаємо кошти, як вважають за потрібне. Ми ніколи не запитуємо один одного. Прекрасно. Ви так думаєте? Бо дехто, слухайте, дехто контролює абсолютно кожну копійку і все відзвітовується. Можливо, тому що, ну, якщо б, я завжди кажу, якщо б, не дай Боже, трапилося так, що ти не можеш купити діткам якусь одежу, чи те, що вони там хочуть, і те, що їм дійсно потрібно, можливо, так. А оскільки, якби стабільний, от ми за минулий рік задекларували там в районі мільйона гривень, ну, цього ж цілком вистачає для життя. Я розумію, що в 2019 році, оскільки пройшла дещо інфляція і нерухомість здорожчала, я думаю, що ці доходи будуть ще більшими. Ну, цього ж вистачає на життя. Ну, це ж не є така от біда, що ти, знаєте, ми допомагаємо батькам і допомагаємо батькам дружини і моїм батькам, бо от це їхня мізерна пенсія, 2,5-3 тисячі гривень, ну це ж біда. Вони не хочуть брати, от ми так кожного разу, це така дискусія. Тату, мамо, от ми вам хочемо там залишити, нам нічого не потрібно в житті, у нас все є. Але от я коли подивлюсь на них і уявлю собі, що так ситуація в дуже-дуже багатьох людей, от там... Тато потрапив в лікарню, я попросив лікарів, щоб вони написали, що потрібно, і пішов. Це 2700 і пенсія 2,5. Тобто ці реалії життя, вони дуже часто... Сумні. Да. І вони змушують задуматися над тим, які у нас є можливості, які є можливості в дуже багатьох людей. І дуже хочеться не, щоб у нас стали менші можливості, а щоб можливості України... У всіх були. Так. Ви любите автомобілі? Так. О, це цікаво. Тобто ви любите... Я ж займався автомобільним бізнесом. Перше представництво «АвтоЗАЗ-Д» у Західному регіоні, угу. Це було представництво, яке ми відкрили колись. Яка ваша улюблена марка авто? Ну, це не має значення. Тобто я зараз їжджу на Audi Q7, вона угу. мені подобається, вона мене у всьому абсолютно влаштовує. І, до речі, оформлена на дружину. В вашій родині все оформлене на дружину. Так, фіскальний інспектор, ні. У дружини є автівка, чи теж Audi Q7? Ні. Коли я працював в Львові, то практично 6 днів на тиждень це був службовий автомобіль, Шкода і Мерседес, тому що один водій не витримував такого ритму. От. І практично все одно зранку я там... Це не популярно, але деколи я любив пройтись і пішки на роботу, нам не так далеко. От. Ви живете в центрі? Так, в центрі, біля недалечко від обласної адміністрації, хвилин 15 пішком іти. І ввечері там повертався, мене завозили, бо теж це дуже добре, коли ти от йдеш по місту, особливо коли ти вже впізнавана людина. Багато людей можуть тобі сказати те, що ти не почуєш в кабінеті. От. Але в нас була одна машина, спочатку Honda, потім ми Honda продали, і дружина купила такий Lexus, тому що вона каже, що і паркуватись, і на бордюри. Паркетник. Так, паркетник, звичайно. А потім, коли я пішов з посади, ну, вона
дуже часто завозить діток у школу, а я в той же час мушу по роботі кудись якби рухатися. І у нас немає водія, вона водить автомобіль, я вожу автомобіль. Причому водіння автомобіля це для мене приносить таке задоволення. Тобто не Lexus, у вас Audi Q7. Яскраві кольори чи ні? Це взагалі не має ніякого значення. Абсолютно, да, кольори. Що взагалі є ваша машина? Це повинна бути в першу чергу безпека і це можливість швидкого вирішення питань комунікації. А все інше не має значення. Від чого ви отримуєте задоволення? Чи є у вас якісь хобі, які вам до душі таємні або не дуже таємні? Та ні, колись для мене футбол це було щось таке велике, і коли я там в 16 років був визнаний вже кращим півзахисником області, то це було таке для мене вау, досягнення. А потім робота, і ця робота забирає стільки часу, що я вже забув, як правильно. Але Андрій ходить в Карпати, а тепер і в гімназійній команді грає. І, знаєте, це так у молодої людини таке відчуття, от, що він вже може це. І коли йому кажу, ну, ставай на ворота, і тум-тум-тум, я зрозумів, що я ще... Ого. Тобто гол ви йому забили. Яку, фанат якої команди ви? Динамо, Шахтар, ну, чемпіон? Кожен українець, починаючи з 1975 року, коли Динамо підняло над своїми головами суперкубок, мені здається, вболівав за Динамо. Тоді Рудаков, Коньков, Матвієнко, Фоменко, Решко, Трошкін, Колотов, Вірімєєв, Іблохін, Буряк. Нікого не забув. Ви зараз... Це було інше життя. Угу. Але, звичайно, у Львові це Карпати, дуже... Мене дуже болить, що Карпати зараз знаходяться в такій складній ситуації. Цікаво, з ким ви в парламенті товаришуєте? Хто ті люди, з якими вам комфортно, приємно? Ви знаєте, це виглядає, можливо, так от награно, але фракція «Європейська солідарність» – надзвичайно комфортні люди. От нас 27, і ми, знаєте, як єдине ціле. Можливо, це відчуття такої небезпеки, тому що ми одні сьогодні стоїмо. Опозиція. Так, знаєте, дуже твердо, дуже впевнено, дуже безкомпромісно. І ми чітко знаємо, чому ми стоїмо і за що ми стоїмо. І це нас дуже-дуже зближує. Ну, а поруч ми сидимо з Миколою Княжицьким, з Русланом Князевичем. Ну, це надзвичайно розумні, професійні, талановиті, чесні люди. Так, це дуже комфортно. Я не знаю, чому саме, тому що я абсолютно... не впливав там на розсадку, хто там, з ким там і так далі. Я прийшов, мені сказали, от твоє місце. Та я пішов, взяв карточку і пішов. Поруч опинився Микола Княжицький. І я дякую Богу, що це так. Поговоримо з вами тепер про сьогодення, про «Слугу народу», про політику. Ви прийшли в парламент. Ваші враження від роботи, ваші враження від прем'єр-міністра, ваші враження від президента. Коротко. Можна не коротко. Якщо коротко, то жах. А якщо не коротко, то великий жах. Ну, насправді, дуже гірко. 40-мільйонна нація і абсолютно недолуга влада, яка нищить українську державу. Це мене дуже болить, тому що з 90-го року, коли тільки ще почало студентське голодування, через помаранчеву революцію, революцію гідності, творилися основи держави, яка є базою для всього. А сьогодні прийшли люди, дуже часто невігласи, дуже часто люди, які точно не підготовлені до тих посад, які вони сьогодні займають. Але це, напевно, те випробування, яке українці мають пройти. Чи чули ви про якісь цифри хабарів? Фінансові зобов'язання, там, називалися цифри 35 тисяч доларів. Не знаю, чи добре, чи погано, але от до нас в ЄС ніхто не приходить, нічого не пропонує. Ви знайомі з Володимиром Зеленським, з президентом України? Ні. Ніколи? Одного разу йому зателефонував, коли був головою ОДА, із проханням, давайте вже підписуйте указ про моє звільнення. Він тоді не взяв трубку, він мені зателефонував, але я не побачив його дзвінка. І це навіть такі можливості комунікації, це були єдині.
Тобто ви навіть не поспілкувалися телефоном? Ну, він мене не запрошує, а я чого до нього буду бігти? Чи знайомі ви з оточенням Зеленського, з Бакановим, з Шефіром, з Єрмаком, з Богданом? Ні. Ні з ким? Ні з ким. Жодного контакту, жодної комунікації? Що ви взагалі думаєте про цих людей? Ну, я їх особисто не знаю. І насправді мене не цікавлять ці люди як особистості. Вони для мене є посадовці. Посадовці, які кожен відповідає за свою ділянку роботи. Якщо ти добре робиш цю роботу, я думаю, що тоді треба підтримати. Якщо ти погано робиш цю ділянку роботи, ну, яка ж може бути тоді позиція? Ви бачите кандидатуру на посаду прем'єр-міністра нову? Бо називають прізвища різні. Арсен Аваков навіть називають прізвища Валерія Хорошковського, Юлії Ковалів. Я чув набагато більшу кількість прізвищ. О, розкажіть, кого ще? Мені більшу цікаво. Більшу кількість прізвищ. Але ви знаєте, я думаю, що сьогодні ситуація в владній команді настільки патова, що вони не будуть зараз змінювати. Не будуть. Але змінювати. Я переконаний, що знайдуть якогось цапа відбувайла там в особі міністра чи в особі прем'єр-міністра, на якого повісять всі гріхи і так тимчасово відсунуть падіння цієї влади. Тому що влада ж не в руках там прем'єра чи більшості. Влада вся, направду, сформована під Офіс Президента і під Президента Зеленського. Там визначаються кадрові рішення, там визначаються фінансові рішення, там визначаються законопроекти. І не треба сприймати, що от у нас є окремий уряд. Є єдиний моноліт влади. На чолі цього моноліту влади стоїть Президент Зеленський. Софія Федина, на неї завели кримінальні справи. Не переживайте, не тільки на Софії Федину, і не тільки на Петра Порошенка. Як ви до цього ставитеся і який елемент боротьби? Чи правда, що сьогодні президент контролює всі правоохоронні органи? Ну, ми ж всі чули записи, які трубу прорвало, і ми ж чули записи. Я думаю, що їх ніхто ніколи не спростує. Навпаки, експертиза це підтвердила про те, що з Офісу Президента даються команди керівникам правоохоронних органів. Ну, це неприпустимо. Можу вас запитати, от, наприклад, коли президент Зеленський прийшов на свою каденцію, то всі говорили про те, що Віталія Кличка знімуть з посади мера Києва, і це все буде дуже швидко. Позачергові вибори, прийде інша людина, називалася прізвище Олександра Ткаченка, навіть пан Притула хотів брати участь. Ну, тобто була б конкуренція, але потім ситуацію якось зам'яли. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Влада сьогодні є насправді недієздатна. От попри цю всю потугу, попри оці всі такі нібито фантастичні управлінські можливості, ну, направду, це люди, які не можуть зробити речей серйозних, сильних. А Київ – столиця, декілька мільйонів людей. Віталій Кличко, який є особистістю і в політиці, і взагалі в житті України. Я думаю, що просто вони, помірявшись силами, просто зрозуміли, що Кличко їм не по зубах. А восени місцеві вибори. Ви йдете на Львів, як казав Святослав Князь, іду на Ви. До речі, у нас на Львівщині є один із небагатьох пам'ятників князю Святославу. І як це в Святому Письмі пишеться? Дасть Бог день, дасть Бог піщу. Ну, ви проводили соціологію. Як у вас з рейтингами? І цікаво, чи Андрій Іванович Судовий піде знову? Вже в четвертий раз. Ну, ви бачите, що сьогодні зелена команда його реанімує як політика, тому що він... Реанімує? Звичайно, тому що він програв все, що тільки можна програти. І оця справа нібито кримінальна. Ну, як всім людям визначають мільйонні застави, а один такий міський голова Львова, який під особисте зобов'язання вирішив питання своєї застави чи своїх зобов'язань. Звичайно, що це реанімація зеленої влади Садового як політика. І я переконаний, що вони разом будуть формувати політичне життя і політичну пропозицію для мешканців Львівщини. Це для мене не секрет. Тобто Самопоміч більше не існує як політичної сили? Її ніколи і не було. Її не було. Ну, я ж бачив все, як воно формувалось, як воно було. Це, знаєте, така солодка казка, на яку спокусились люди, як солодшою якої стала тільки «Слуга народу».
Ви думаєте, що мер піде від «Слуги народу»? Чи він самостійно піде як гравець? Не питання, що буде написано в виборчому бюлетні. Питання цих кулуарних домовленостей, які будуть досягнуті в результаті підкилимних речей, це точно не личить. Знаєте, я переконаний, що оці всі речі, вони, звичайно, будуть. Але ще ніхто ніколи не обдурив львів'ян. І я переконаний, що от львів'яни все одно будуть голосувати по честі і по совісті. Якщо буде людина, яка буде професійною, яка, насправді буде добре вести господарство, яка чесно скаже львів'янам про всі проблеми, які існують, і як їх вирішити, і яка точно буде непохитно стояти на сторожі українських цінностей, цю людину львів'яни підтримують. Пане Олеже, є така цікава особистість у Львові, Михайло Фрідман, уроженець Львова. Він власник великого Альфа-Банк Груп. Я так розумію, що він живе в Росії і є громадянином Росії. Багато було інформації щодо того, що він профінансував Святослава Карчука на вибори і партію «Голос». Оскільки Альфа-Джаз-Фест, зараз Леопольд-Джаз-Фест, це був пов'язаний зі Львовом, напевно, ви якось комунікували. Ви знаєте щось про це? Можете нам розказати? Знаєте, мені дуже прикро, що багато львів'ян купилися на оцей хороший бренд «Голосу», на правильні речі «Голосу». І мені би дуже хотілося, щоб «Голос» поруч з європейською солідарністю був такою твердиною українських цінностей. Але? Але. Чому але? От, пане Олеже, чому але? Що не так? Не знаю. Це і... Стержень. Знаєте, напевне, от ви задали питання, я ніколи глибоко не думав, я це бачив, але ніколи не запитував себе, чому. Я думаю, стержень. От що є в ЄС, це, знаєте, стержень. Тобто, от ми стали, і ми будемо стояти, будуть об нас розбивати схвилі, будуть, не будуть кидати камінням, ми точно будемо стояти, тому що ми стоїмо за українське, за своє. А хто поруч, отак, знаєте, от воно так і закінчиться. Чи знаєте ви щось про те, чи фінансував Михайло Фрідман з Пінчуком Святослава Карчука його політичну силу? Чи це абсолютно неправда? Знаєте, ніхто з них зі мною про це не радився. А ви чуток інформацію? Мені видається, що в статусі народного депутата і голови ОДА точно не гоже користуватись чутками. Ви спілкуєтеся взагалі в вашому житті з дуже великими гравцями бізнесу? Рінат Ахметов, Віктор Пінчук, знаєте? Особисто не знайомі. Не знайомі. Жодного чином, жодний раз не спілкувався навіть з Пінчуком. Що взагалі ви думаєте про великий капітал? Чи має бути сьогодні Україна, країна монополій? Тому що кажуть, що навіть ринок землі відкривають під гравців таких, як Андрій Веревський, Косюк, etc. Я думаю, що ринок землі відкривають не тільки під цих гравців, ринок землі відкривають, щоб створити нових олігархів. От якщо буде прийнята от така модель, яку пропонує «Слуга», це точно приведе до народження в Україні нових латифундистів, нових земельних баронів, нових олігархів. Це не та дорога, яка приємлема і для мене, і, я переконаний, і для держави. Стосовно олігархів, яких ви назвали, я вважаю, що олігархація економіки – це зло для держави. І я нічого не маю проти забезпечених впливових людей. Це насправді дуже добре, що вони є. Але олігархи – це є зло для держави. І чим швидше держава позбудеться впливу олігархів на всі ділянки життя, тим краще буде для нашої держави. Люди голосували за «Слугу народу», тому що вони повірили в солодку казку. Ця солодка казка починає просто на їхніх очах розвалюватися. І люди ж не будуть звинувачувати себе. Вони шукають винних в тих, що були біля влади, в тих, що є біля влади, в тих, хто може прийти до влади. І дуже складно говорити з людьми. Напевно, зі всіма, окрім львів'ян. Тому що львів'яни такі, вони зовсім інші. От мене дуже часто запитують, от там вас на Львівщині підтримали Порошенка, в інших регіонах не підтримали. Чому? А я маю дуже просту відповідь на це. Тому що львів'яни усвідомлюють свою місію в Україні. Я не хочу і не люблю це називати п'ємонтом. Це, знаєте, особливий статус берегинь
українських традицій і цінностей. От львів'яни це усвідомлюють. І вони розуміють, що ця твердиня має стояти. І якщо вона сьогодні є, вона точно збережеться і пошириться по всій Україні. Закон про дезінформацію, закон про медіа, який пропонує Олександр Ткаченко і Володимир Бородянський. Ну, ви ж розумієте, що видовище закінчується, хліба дати не можу, значить, треба журналістам і всім, хто вміє говорити, закрити рот. От і винайшли цих два закони. Я думаю, що хтось з них, якщо не поїхав в Росію, то щось там з російської кальки змалював і хочеться запровадити в українській дійсності. Не вдасться. Тому що ніхто ще ніколи не закрив українцям рот. Можна там в тюрми посадити, бо цей закон передбачає, що якщо журналіст тричі щось перепостить, то він уже буде нести кримінальну відповідальність. Це ж маразм, до якого треба було додуматися тільки. Не вдасться. Крапка. Ви не спілкувалися з Олександром Ткаченком і Володимиром Бородянським з цього приводу? Що з ними спілкуватися? З людьми, які можуть такий маразм написати? До речі, а взагалі ви з кимось зі «Слуг народу» комунікуєте? Ну, в комітеті ми ж працюємо з представниками цієї політичної сили. Є представники цієї політичної сили з Львівщини. Ну, я ж не можу, коли людина до тебе вітається, чи є якась проблема, не комунікувати, тому що тільки ти слуга народу. Там, направду, є і добрі люди є. От. Ну, є люди, які, ну, яких я вважаю за покидьків. От. А є люди, так трапилося. Я думаю, що вони мучаться сьогодні набагато більше, ніж ті проблеми, з якими стикаємося ми. Тому що ми маємо свою позицію, ми чітко стоїмо, а вони ж все також розуміють, що все через їхніх вождів валиться, і вони будуть за це відповідати. Я думаю, їм ой, як некомфортно. Оця, знаєте, перша така реакція, що ми тут особливі, ми все пройдемо, ми все зробимо, все ж зрозуміло, що вони ніякі не особливі, а дуже часто навіть навпаки. У вас є якась місія? Ви бачите свою кар'єру протягом 10 наступних років? Це розбудова політичної партії, це посада прем'єр-міністра, це посада мера. Що вас цікавить і до якої точки ви хочете дійти? Якщо тільки ти будеш жити посадами, то точно це все розвалиться. Ну, навіть не розвалиться. Це якийсь треш. Жити для того, щоб зайняти якесь крісло. Ну, вчора я був головою ОДА. Сьогодні, депутат. Народний депутат, хотів сказати, не голова ОДА. Для мене дуже важливо і в статусі першого заступника міського голови, і голови ОДА, щоб я просто міг просто вільно йти місто. Знаєте, мені дуже сподобався один допис, я не знаю цієї людини, яка написала, і це чисто випадково, мені попав на очі в Фейсбуці. Я навіть потім подивився, хто це, і так і не знаю цієї дитини. Він написав приблизно так, що 12-та година ночі, голова ОДА йде собі сам по площі ринок, і щось там трам-тарарам-тарарам-тарарам. Або він нічого не боїться, або йому просто немає чого боятися. І оцей статус, коли тобі немає чого боятися, бо за тобою правда, це найкомфортніший статус. Ви залишаєтеся в політиці до кінця. Тобто в бізнес, тому що я дуже багатьох людей зустрічаю, з якими я спілкуюся, і вони кажуть, що хочу піти в бізнес. Там легше, там є правила. І далі, ецетера, ецетера. Я коли займався бізнесом, я зрозумів одну річ, що мільярдером я не стану і, напевно, не хочу ставати, а на життя мені вистачає. Значить, тоді ти можеш робити якісь такі речі, які відповідають твоєму світогляду, твоїм переконанням. На початку року кожен ставить собі якісь цілі, наприклад, з хобі, захоплень. Стрибок з парашуту, навчилися танцювати сальсо. Що мріє зробити Олег Синютка, але поки що не зробив, але в його планах? Там заспівати пісню, караоке. Що? Співати не будемо, щоб нікого не травмувати. Я зрозуміла. Наша донечка, вона ні з того, ні з цього от виявила таке своє захоплення і почала займатися музикою. І її вчитель каже, що ваша Іринка, у неї все виходить. І мені насправді від цього дуже-дуже приємно. Коли ми з дружиною починаємо щось підспівувати, Іринка нам каже: «Мамо, тато». Тому це точно
це точно не наше. Точно ні. Точно ні, не наше хобі. Не стоїть сьогодні питання, що там до 29 лютого чи до 31 грудня треба щось таке неймовірне зробити. Стоїть питання, що тобі сьогодні люди довірили якусь місію. І якщо ти її не будеш робити добре, то як же ти тоді до цих людей вийдеш і що ти тоді цим людям скажеш? А з іншого боку, я ще раз скажу, що я вважаю, що я дуже багато завинив родині. І це для мене сьогодні стає кожного разу все важливіше і важливіше. Тобто дружина може вас трохи посварити через те, що у вас немає вдома? Чи вона вже звикла і абсолютно на це не реагує? Ні, ви знаєте, ми практично не сваримось. Ви не сваритесь? Я не міг зрозуміти, чому ми не сваримось. От, а потім цей секрет відкрила Наталя. Каже, ну як з ним можна сваритися? Я до нього починаю щось сваритися, він засинає. Серйозно? Ви швидко засинаєте? Так. Да. Тільки до подушки. Пум. Я так розумію, що ви ніколи не готуєте, ніколи не прибирали, не виносили сміття. Це що? Тобто хатня робота – це не про вас? Ні. Ну, хатня робота – це точно не про мене, але я не можу сказати, що я там ніколи не виносив сміття, ніколи щось там не підмінив. Раз на рік під Новий рік трапляється. Так, да, під день народження дружини. До речі, є у вас якась цікава традиція на день народження дружини? Наприклад, сніданок у ліжко або… Так, давайте ви припиняйте ці всі речі. Тому що ви зараз наговорите, а потім мені прийдеться це все робити. Я зрозуміла. Тобто, я зрозуміла. Принаймні, ви гарний чоловік, це пов'язано з тим, що ви займаєтеся... Тому я гарний чоловік, тому що я просто гарний. Я просто гарний. До речі, косметологи, дієтологи, спортзал є в вашому арсеналі? Косметологи, дієтологи – це не про нас. Угу. От спортзал, ну... Так, я вже відчуваю, що цьому треба приділяти увагу, тому що цей запас міцності, який був там, я зараз молодий, то перед тим, ви знаєте, що цього року це молоді люди, це люди віком до 51 року. Тобто навіть так? Тобто так. Якщо тобі 50, ти все ще? Це я точно тепер знаю. Це такий у нас новий кодекс, чи це європейська практика? Це узаконено на рівні нашої родини. Тобто, поки ви молодий, про спортзал ми не думаємо. Ні, насправді, цей запас міцності, який був, я бачу, що він потихеньку починає закінчувати. Завжди, коли ми на якомусь відпочинку, я це все швиденько там тум-тум-тум надолужу. А тепер я бачу, не дивіться так на мене скептично. Ні, я дивлюся, що ви спортивний, абсолютно у вас все, я відчуваю, що ви займаєтеся або кросфітом, або якимись силовими навантаженнями. А десь колись в житті. І останнє запитання. Ну, точно, що я знаю, що коли піднявся Нестор Шуфрич, і я йому сказав, сядь. Ви маєте на увазі, коли він до вас піднявся? Я думаю, що ні. Чи коли він піднявся рятувати Сергія Власенка від «Слуги народу», який, до речі, займався пауерліфтингом? Так. Да. Да. Ну, власне, в бійках ви ніколи не брали участь? Чи брали? Є ж у кожного гріхи. Тобто ви билися в власному житті? Пане Олеже, відповідайте, будь ласка, чесно. Ну, скажіть, будь ласка, якщо чоловік не може постояти за себе і за тих людей, які їм дорогі, ну що вартує цей чоловік? Ну, принаймні, нічого вам не зламали, і ви нікому нічого не зламали. Чи зламали? Ну, життя. Так що, було зламаний ніс чи зламана рука? Що? Ну, це ж цікаво, поділіться. Нічого цікавого в цьому немає. Пане Олеже, і наостанок, ваші плани, якщо коротко, на цей новий 2020 рік? Мега. Мега-плани. Я дуже хочу жити в країні, яка відповідає моїм уявленням, моїм цінностям, моїм життєвим переконанням. Це було би для мене най-най-най-най. Я дуже хочу, щоб малесенька частинка цієї країни, наша родина, була най-най-най-най-найкращою, найкомфортнішою і найдорожчою, найтеплішою. Хай ваші мрії здійсняться. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую вам.